Наступний опалювальний сезон під загрозою зриву. Усе через списання коштів з рахунків підприємств теплоенергетики монополістом «Нафтогаз Трейдинг». Відтак Асоціація міст України звернулась до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Асоціація міст України звертає увагу, що у 2022 році органами центральної влади не було виконані норми закону України про державний бюджет України на 2022 рік в частині виділення 14 мільярдів гривень на компенсацію різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та гарячої води. При цьому органи місцевого самоврядування та їх комунальні підприємства стримали тарифи на тепло для населення. Нині підприємства комунальної теплоенергетики не мають достатніх фінансових ресурсів для виконання вимог газопостачальних компаній. Зокрема, через державну політику невиконання зобов'язань щодо компенсації різниці в тарифах. Без втручання уряду це призведе до неспроможності цих підприємств забезпечувати мешканців громад теплом і гарячою водою. Адже вони не матимуть коштів на виплату зарплат працівникам, сплату податків, виконання ремонтних робіт, а також ліквідацію наслідків збройної агресії Росії. Тобто не з нашої вини. Тобто ми домовилися з президентом, домовилися тоді з урядом про те, що тарифи не переглядаються, тарифи залишаються незмінними. Але натомість уряд компенсує саме різницю в тарифах, тому що ми газ купуємо по одній ціні, продаємо по іншій, і тому дуже важливо, щоб була ця компенсація. Тому підприємство несе збитки. Компенсація трансфертом мала би йти як компенсація за використаний газ, і громади не несли би бюджетні втрати. А нині, каже голова громади, пені та штрафи – це додаткові 200-300 мільйонів гривень. На завершенні нинішнього опалювального сезону це не відобразиться, а наступний – під загрозою. Але от новий опалювальний сезон – і питання постачання газу і багато чого іншого дійсно може бути проблематичним. Тому ще раз наголошую, що дуже важливо втілення програми переходу на індивідуальне опалення, тому що тоді не будемо залежати на 100% від от таких розрахунків. І тому для нас важливо, щоб ті будинки, які визначилися, все-таки переходили на індивідуальне опалення. Голови громад наголошують, для проходження опалювального сезону без припинення теплопостачання чи без підняття тарифів необхідно прийняти відповідні зміни до Закону України про державний бюджет на 2023 рік. Зокрема, в частині забезпечення компенсації різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та гарячої води. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».